У напівзруйнованому приміщенні, без води та із обмеженим набором ліків. У таких умовах працювали медики Пологівської громади після російської окупації. Територію навколо медзакладу військові Російської Федерації замінували, а працівників щодня обшукували. Сказати, що почалось інше життя, це нічого не сказати. В тих умовах, в яких ми працювали, 4-го, це була п'ятниця, ми прийшли на роботу, була велика кількість цивільних поранених, померлих. Ганна Дуб – головний лікар Пологівського центру первинної медико-санітарної допомоги. Протягом 40 днів перебувала в окупації. Пригадує це як страшний сон. Коли 9-го ми прийшли на роботу, то майже всі вікна були пошкоджені в наших лікувальному закладі. Коли на вулиці мінус 13, то в приміщенні було від 7 градусів. Ми працювали в верхньому одязі, зник зв'язок, світло, автоматично зникла вода, був тільки газ. Ганна розповідає, разом із колегами розбиті вікна закривали плівкою, принесли вціліле обладнання та почали приймати пацієнтів. Вода бралася через очисні з спеціальними хімічними реактивами, очищалася. Привезли таку польову кухню, де топили дровами, готували щось гаряче. Після окупації Полог жодна аптека у місті не працювала, каже Ганна Дуб. Зв'язок відсутній, привезти допомогу у перші дні було неможливо. Ми організували такі міні, поділися ліками, якими ти не використовуєшся на території. Коли з'явився зв'язок, стало трішки легше. Усе дороговартісне обладнання російські військові викрали та вивезли. Відремонтована будівля та автопарк понівечена ворожими обстрілами. Дві амбулаторії ми побудували на селі Полохи інженерному. З 2017 року ми обновили весь автопарк. Це 6 нових автомобілів, 2, які під амбулаторії, старий, і 4 ми купили за кошти громади. Все медичне обладнання нове, комп'ютеризоване. Це закуплено було холодове обладнання. У нас був домедичний тренінговий центр надання медичної допомоги з манекенами, яких тільки є тільки в екстреної медичної допомоги. Декілька днів після евакуації Ганна Дуб уговтувалась від пережитого, а після розпочала дистанційну роботу, співпрацю із благодійними організаціями та відправку допомоги в рідну громаду. Кожен день я була і вантажником, і водієм, відвантажувала, відправляла. Це постійно коробки, це постійно якісь документи, це перемовини, закупка. Більше все-таки було направлено на відправку, закупку ліків, і засобів догляду, продуктових наборів. У Запоріжжі Ганна Дуб створила осередок Пологівського центру первинної медико-санітарної допомоги, аби згуртувати колег та надавати допомогу переселенцям. У нас за день звертаються від 16 до 30 пацієнтів. Ну, зараз такий період більш підготовки до шкільних. А вже по кількості декларацій, які ми вже бачимо в системі, які до нас прийшли, це майже 6 тисяч пацієнтів. 9 серпня Ганну Дуб відзначили орденом Святого Пантелеймона. Так званий медичний Оскар отримала за самовіддане служіння українському народу. Я не йшла за орденом, я просто кожен день роблю свою роботу. Я не дивилася, що в подальшому, не шукала якогось сенсу в цьому. Я просто робила те, що я хочу і те, що я відчуваю. І коли назвали моє прізвище і отримуючи від заступника міністра нагороду, я розплакалась, бо мені пообіцяли, що Пологи обов'язково відвоюють, деокупують, і ми повернемося. Нині Ганна Дуб мріє скоріше повернутися до рідного міста та почати відбудовувати свій медичний заклад. Все одно я маю плани, все одно я вірю в майбутнє. Я не зупиняюся і не дам зламати себе, свій дух. Да, ми можемо трошки розкиснути, да, ми живі люди, ми можемо трошки поплакати, да, ми можемо бути слабкими. Але завдяки тим людям, які були зі мною поруч, що чоловіки, що жінки, я все переконалася, що Україна сильна і обов'язково ми переможемо. Альона Анталуха, Олег Стригунов. Новини на Суспільному. Запоріжжя.